Мікроінсульт за кермом. Патрульні поліцейські вчасно помітили автомобіль, в якому перебував чоловік у безпорадному стані. Один з екіпажів, перебуваючи на патрулюванні близько першої години ночі поблизу села Лужани, помітив автомобіль марки Пежо, який рухався дуже повільно зі швидкістю близько 5-10 км на годину. Чим наражав на безпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Поліцейські увімкнули червоні проблискові маячки та подали звуковий сигнал. Водій не реагував і продовжував рух. Наблизившись та оглянувши автомобіль, який все ще рухався, інспектори побачили чоловіка, який знаходився на водійському сидінні у незвичному положенні. Його ноги знаходились на панелі приладів. На стуку вікно громадянин також не реагував. Поліцейські викликали на допомогу ще один екіпаж, та спільними зусиллями інспекторам вдалося зупинити автомобіль. Чоловік перебував у безпорадному стані і не міг розмовляти. На місце викликали карету швидкої допомоги. А поки та їхала, поліцейські надавали першу домедичну допомогу. Попередній діагноз встановив лікар: мікроінсульт. Чоловіка одразу госпіталізували в супровіді поліції.